Баскетболісти з Долинського району – кращі в області. У спортивному залі КДПУ провели обласні спортивні ігри з баскетболу. Їх учасниками стали 16 районних команд. Сьогодні ми проводимо фінал обласних спортивних ігор з баскетболу, в яких беруть участь 8 команд – жіночих і чоловічих. І сьогодні у нас фінальні змагання, де будуть виборювати призові місця. Серед учасників турніру не було гравців з БК «Кіровоград» та «Світловодська». Грали виключно аматори. На турнір приїхали захищати честь рідного міста, говорить баскетболіст з Новомиргорода Костянтин Савицький. Розвиток, перш за все, в собі, як фізично, так і морально, жага до перемоги, як на площадці, так і в житті, ну і підтримка свого рідного міста. Фаворити обласних ігор були відомі ще до їх початку. Я так вважаю, що перше-друге місце серед чоловічих команд займе Долинський район, вони набагато сильніші і підготовленіші. Серед жіночих команд – команда з Новомиргорода. Саме баскетболісти з Долинського району стали переможцями ігор, обігравши у фіналі суперників з Олександрівської команди – 85-55. У жіночому турнірі перше місце посіла збірна Новомиргородського району. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.